Цього року ми будемо проводити цей фестиваль у обласній філармонії. Серед гостей як і відомі музиканти, так і волонтери і барди, які виїжджають неодноразово на схід в зону так званої антитерористичної операції. Цей фестиваль уже занесений до плану заходів управління культури на 18-й рік. Я думаю, ми будемо його планувати як щорічний такий фестиваль, який присвячений Героям Небесної Сотні.